У домашньому матчі 23-го туру Минай здолав одного з лідерів першої ліги і принципового конкурента за підвищення в класі – харківський «Металіст» 1925. Моменти були і на второй минуті Дмитренко виходив один на один, вратарь виручив. Во втором таймі були простріли з правої сторони, не успели замкнути нападаючі. Так що моменти були, але для того, щоб матч доставати, доводить до логічного завершення нічі або навіть побіди, то треба реалізовувати свої моменти. Суперники були достойні один одного. Та все ж у непоступливому поєдинку долю матчу вирішив один єдиний гол Миная. На 57-й хвилині Петро Стасюк у штрафній площі гостей узяв ініціативу на себе і таки приніс перемогу своїй команді. Дві команди були налаштовані на перемогу. Було багато боротьби, ну і був хороший футбол, хороші качественні атаки, хороші виходи з оборони з обох сторон. І я лише можу привітати свою команду з перемогою, тому що дуже важкий матч був. У 24-му турі, вже третій у турнірній таблиці «Минай», пробує на виїзді відібрати очки другого за рейтингом агробізнесу із Золочиська Хмельницької області –